Влітку 2023 року на прикордонні Чернігівщини в тестовому режимі розпочала роботу загальнонаціональна цифрова багатоканальна мережа «Мультиплекс MX7», основним завданням якої стало розширення покриття сигналу українського телебачення в прикордонному регіоні. Наразі український телевізійний сигнал на території Чернігівського прикордоння витісняє російський. Про це під час брифінгу в Чернігівській ОДА повідомила регіональна представниця Нацради з питань телебачення та радіомовлення в Чернігівській області Ірина Сенченко. Якщо говорити навіть про заміри і прикордонний моніторинг, здійснений, наприклад, в серпні-вересні минулого року, коли вже було навіть тестове мовлення, то я хочу сказати, що дійсно мережа справилася з цією задачею. Аби отримати доступ до українських каналів, жителям прикордоння необхідно мати телевізор, тюнер Т2, якщо він не вбудований у сам телевізор, телеантенну, кімнатну або ж вуличну, а також доведеться виконати низку технічних налаштувань, повідомив під час брифінгу заступник директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Чернігівської ОДА Валерій Сорокін. Телемережа працює, але самі по собі канали в телевізорі не з'являться. Якщо обладнання налаштоване, треба просто в меню телевізора, якщо вбудований тюнер, чи окремого тюнера, зайти в налаштування і запустити ще раз пошук каналів. І от коли цей пошук каналів пройде, тоді з'являться додаткові телеканали у хорошій якості. Такий спосіб підходить для користувачів, які вже мали доступ до цифрового ефірного телебачення. Втім, сигнал мовлення був заслабкий. Якщо раніше ви не користувались послугами ефірного телебачення, а тепер плануєте спробувати підключитись, варто спершу проаналізувати, чи маєте ви відповідну техніку, а саме тюнер Т2. Якщо у людини обладнання не налаштоване, припустимо, не було сенсу користуватися цифровим ТБ, бо воно не приймалося, треба взяти антенну. Треба подивитися, що за телевізор має людина, чи там є тюнер Т2, чи його треба придбати. Підключити тюнер до телевізора, антенну в тюнер, і після цього також запускати пошук каналів. Докладну інструкцію самостійного налаштування своїх приймачів на прийом українського мовлення можна побачити просто зараз у слайді на вашому екрані.